do bum bum ba bum. Wabadi bum ba bum. Wabadi bum bum ba bum. Доброго вечора, шановному товариству, доброго вечора, шановному панству. Добрий вечір, малята, добрий вечір, дорослі. Я думаю, що та людина, яка перша вигадала, що потрібно дуже довго вітатися, вона була абсолютно права, тому що потрібен якийсь певний час для того, аби можна було добігти від холодильника до свого гаджета і приєднатися до вечірньої казки для дорослих. Сьогодні на календарі 3 число квітня місяця, і сьогодні в нас незвичайні дні. Сьогодні в нас виявляється Всесвітній день вечірок, а також сьогодні день народження мобільного телефону. Я знаю, що багато хто дивиться вечірню казку і взагалі серфить інтернетом з допомогою мобільного телефону, і це значить, що сьогодні обов'язково не забудьте протерти свій мобільний телефон і або якимось іншим чином привітайте його з днем народження. Верніше, з днем народження його предка. Кажуть, що перші мобільні телефони влаштовувалися десь на автомобілях і важили багатько-багатько кілограмів, але потім це все перетворилося на маленькі штучки, які за потужністю фактично є комп'ютерами. Гаджет, за допомогою якого я зараз, наприклад, веду цей стрім, він рази в два, то й в три потужніший за перший мій комп'ютер, який був придбаний десь в районі 2000-х років. Ну і, звичайно, по ціні, як це не дивно, він чомусь дешевший, хоча і досить такий потужний. Ну що ж, саме головне – те, що буде далі. Далі буде казочка. І казочка, звичайно, буде незвичайна. Багато історій гуляє інтернетом, багато історій гуляє в книжках, і багато різних казок трапляється і на фейсбуках. Зокрема, певний час назад я помітив, що одна з моїх знайомих, яка теж є у Фейсбуці, а саме Тетяна Закордонець, виявляється, вона ще й пише, крім всяких журналістських речей, вона ще й пише цікаві казочки. Казочки, звичайно, можна назвати це з розряду «чорний гумор». Тому, будь ласка, подумайте ще раз, чи потрібно це для ваших маленьких дітей. Звичайно, там нічого такого не буде, якоїсь там сетної лексики чи щось таке, але... І одну з таких казочок я зараз ризикну прочитати. Я вже бачу, як маленькі друзі з'являються в мене в кімнаті, а саме комарі. А це говорить про те, що скоро прийде весна. Але повертаємося до казочки. Отже. Тетяна Закордонець. Червона шапочка. Якби в Україні для шкільної програми переписали червону шапочку, то казка б була така. Жила колись в одному селі маленька дівчинка Степанида. Така красива, що такої вроди в цілому світі не бачили. І була вона, звісно ж, кріпачкою, адже в ті нелегкі часи вродливі діти тільки в кріпаків народжувались. Від тяжкої праці, мабуть. Степанида виросла і приглянулась паничу Сергійку Вовку. Залицявся він до неї, залицявся і звабив панич клятий. І покинув. Плакала гірко Степанида, всі карі оченьки виплакала, та нікому не казала про свою біду. Аж поки мати не помітила, як у дівчини з'явився живіт. «Ой, лишенько, ой, горенько, на мою старечу голову всю родину осоромила, всю сім'ю збезчестила», – голосила мати. «Ой, що ж люди скажуть! Ой, пальцями тицяти будуть! Для кого ж я тебе, квіточку, ростила?»
А добра бабуся, яка любила внученьку більше за всіх, взяла свою єдину червону спідницю, бо в бідної родини більше нічого не було. Пошила Степаниді червону шапочку, голівеньку покрила і сказала: «А тепер іди, покритко, світ за очі». Проводжали червону шапочку всім селом. Обізвали, заплювали, пиріжками закидали. Пішла шапочка в темну нічку, мороз лютий, до лісу темного. Сіла під деревом, гірко заплакала, і замило її снігом. Тільки шапка осталася. От і казочці кінець, бо не ходіть, дівчата, з пничами гуляти. Хоча ця казочка написана про село, але чомусь мені особисто видається, що це все-таки урбаністична урбан-казочка. Звичайно, я бачу сумний смайлик. Я думаю, багато хто знає подібні історії. Але історії, вони на те історії, що вони відбуваються, приходять і відходять. І казочки теж з'являються, прочитуються і щезають. А потім приходить вечір, приходить ніч, час, коли можна побути наодинці, час, коли можна почитати хорошу книжку, подивитися фільм, просто поюзати інтернет, поговорити з своїми близькими. Якщо раптом ви захочете, ви, звичайно, можете подарувати своїм близьким маленьке диво. Взяти книжечку і самостійно почитати хорошу, добру казку. Але казки, звичайно, бувають різними. Хоча почитайте переклади, прямі переклади Шарля Перо. Доброї, гарної ночі. На добраніч, плідної праці для тих, хто працює, спокійного, тихого і казкового, доброго казкового сну тим, хто вмощується в ліжечка. Добраніч.